Водій шкільного автобуса, будучи на підпитку, перевозив дітей. Вчора ввечері на дорозі Львів-Шегині патрульні зупинили школярик. В салоні були 20 учнів. Вони поверталися з відпочинку на природі. Під час спілкування з водієм копи запідозрили, що чоловік не тверезий. Перевірка драгером показала, що вміст алкоголю в 7 разів перевищує норму. Могла статися досить велика трагедія на рахунок п'яного водія з дітьми. На нього було складено протокол за частиною першої статті 130, це керування транспортом в нетверезому стані, і повідомлено всі органи, які мали бути.